намхи. Немає рядків про страждання народу. Я не купив дорогу вишиванку, не дали в X-Factory мені нагороду. Але знаєте що? Я ніколи не був у Москві, я не їздив у Крим через Рашку. Хіба я конкурсант із кращим CV? Пустіть мене, судді, на Євробачення. На Євробачення. Я ніколи не був у Москві, і не продюсує мене Юра Бардаш. Хіба є ще хтось із кращим CV? Пустіть мене на Євробачення. На Євробачення. Я фоткався із триколором. І я не співаю про мир з кацапами. І я не був із концертом в Ростові. Єдиний, хто може поїхати на Євробачення. Бачення, на Євробачення.